Кому дадуть, за що і скільки? Мені сказали, пенсії будуть вище криші. На цьому тижні парламент ухвалив одну з найважливіших реформ для українців – пенсійну. Першому у місті вузу 95. Історія нашого університету, вона наскільки органічно вплетена в наш економічний регіон. Для колективу Криворізького національного університету увесь тиждень видався ювілейним. Криворізький туризм на престижному форумі. Сюди з'їхалися представники із різних куточків світу, майже з усіх областей України. Доїхав і Криворізький Білас. Індустріальні маршрути презентували криворіжці на міжнародному туристичному салоні у Києві. Любов у дусі часу. Їхав таке, як усе, на своїх нормальних емоціях. Ну, я приїжджаю, звісно, заходжу у квартиру, вона мені відкриває двері, я такий якось стіснительно так стало. Бойові дії не завадили коханню. Боєць і керівниця Центру допомоги воїнам АТО стали на весільний рушник. Бал хризантем. Коли узнали, що парад хризантем сьогодні, то, звісно, одразу з самого утра поїхали. Помилуватись останніми квітами року запрошує Криворізький ботанічний сад.